Фінальне свято хустських учнів відбулося. На центральній площі зібралося зо 200 випускників усіх міських загальноосвітніх шкіл. Дуже з хорошими емоціями, тому що випускний останній раз, як кажеться, все буде добре. Прощатися з школою, на жаль, дуже важко. Дуже багато вспоминань, які гріють серце. Для батьків це свято найбільш хвилююче. Чому ж так швидко виростають діти? А в матерів ніхто і не пита. І ось вже час віщує нам розлуку. І мій синок від долі не втече. Зате вже можу не тримати за руку. Урочисту лінійку прикрасили собою вишукані дівчата у вечірніх сукнях та елегантні юнаки у краватках. Дуже багато випускників, прекрасних наших випускників міста. Гарний настрій, гарні плаття, гарні зачіски, все дуже гарно. Я ще раз всіх хочу привітати, подякувати всім педагогічним колективам, батькам, всім за те, що вони виховують таких прекрасних, добрих, гарних діток, яких ми маємо в місті Хусті. Вчорашніх учнів традиційно вітали і зі сцени, адже для кожного з них настала та хвилююча мить, що залишиться у спогадах на все життя. Найбільш старанним випускникам цього дня вручили медалі. Серед хустських випускників 17 медалістів, серед яких 13 золотих, 4 срібних. Незабаром кожен повинен обрати власну стежину, і перед нами постане відповідальний вибір. Тож зробімо його, впевнено обираючи свою долю, і пам'ятаємо, що саме ми є творцями власного щастя. Сьогодні на площі 200 випускників, взагалі 215 випускників. Дуже гарний випуск, і я дуже надіюся, що вони зуміють реалізувати себе, бо вони креативні, молоді і сильні. Вони підуть вперед і піднімуть і державу, і місто до нових висот. На сам кінець випускники закружляли у шкільному вальсі, що є символічною ознакою прощання зі школою.